Дорогі брати і сестри, доброго дня. Сьогодні ми починаємо цикл катехез на тему «Отче наш». Євангелія дають нам дуже живий образ Ісуса, людини молитви. Ісус молиться. Попри нагальність своєї місії та увагу багатьох людей, які потребують Його, Ісус відчуває потребу відсторонитися, усамітнитися і молитися. Євангеліє від Марка розповідає нам про цю деталь на першій же сторінці, присвяченій публічному служінню Ісуса. Перший день Ісуса в Капернаумі закінчився переможно. Після заходу сонця натовп хворих прийшов до дверей дому, де він жив. Месія проповідує і зцілює. Здійснюються древні пророцтва і очікування багатьох страждених людей. Ісус – це Бог, який поруч, Бог, який звільняє нас. Але цей натовп усе-таки малий порівняно з багатьма іншими юрбами, які збиратимуться навколо пророка з Назарета. Часом можна говорити про море людей, а Ісус перебуває в центрі всіх людських очікувань. Він – виповнення надій Ізраїлю. Але Він не дає собі захопитися, не стає заручником очікувань тих, хто тепер обрав Його за лідера. Це небезпека для лідерів. Занадто залежати від людей, не вміти дистанціюватися від них. Ісус це зауважує і не стає заручником людського натовпу. Першої ж ночі в Капернаумі Він показує, що Він справжній Месія. Коли закінчується ніч і сходить ранкова зоря, учні шукають Його, але не можуть знайти. Де Він? Аж ось нарешті Петро знаходить Його в усамітненому місці, повністю поглинутого молитвою, і каже: «Усі тебе шукають». Цей вигук, схоже, свідчить про визнання. Це начебто доказ успішності місії. Але Ісус каже близьким, що мусить іти де-інде, що це не народ шукає Його, а насамперед Він шукає інших. Тож йому потрібно не пускати коріння, а залишатися постійним паломником на дорогах Галілеї, а також паломником на шляху до Отця, тобто паломником у молитві. На шляху молитви Ісус молиться. І все відбувається в ніч молитви. На деяких сторінках Святого Письма можна помітити, що Ісус у всьому керується молитвою, своєю наближеністю до Отця. Так сталося, наприклад, уночі в Гециманії. Останній етап земної мандрівки Ісуса, найважчий з усіх, які Він досі подолав, схоже, набуває сенсу в безперервному слуханні Отця. Це нелегка молитва, власне, справжня агонія. У первісному сенсі агонії, як змагання бойового духу атлета, і все-таки вона здатна підтримати на хресному шляху. Ось що тут головне. Ісус молиться.
Ісус інтенсивно молився на публічних заходах, долучаючись до літургії свого народу, але також шукав усамітненості, відокремленості від метушні світу, щоб зануритись у таємниці власної душі, як пророк, якому відомі пустельні і солоні камені високо в горах. Останні передсмертні слова Ісуса на хресті – це слова псалмів, молитва, юдейське моління. Він молився так, як його навчила мати. Ісус молиться, як молиться кожна людина у світі. Проте в його молитві міститься таємниця, яку, звісно, помітили учні. У Євангелії ми знаходимо їхнє просте і безпосереднє прохання. Господи, навчи нас молитись. Вони бачили, як молився Ісус, і хотіли навчитися молитись. Господи, навчи нас молитись. Ісус не відмовляє, Він не ховає ревниво своєї близькості з Богом, бо ж прийшов саме задля того, аби познайомити нас із цими стосунками з Отцем. І тому Він стає для учнів учителем молитви, яким безумовно хоче бути і для всіх нас. Ми також маємо сказати: «Господи, навчи мене молитись, навчи мене». Навіть якщо ми вже багато років молимося, учитися потрібно завжди. Молитва людини, прагнення, яке так природно народжується з нашої душі, це, мабуть, одна з найбільших таємниць Усесвіту. Ми навіть не знаємо, чи молитви, які ми звертаємо до Бога, це насправді те, що Він хоче почути. Біблія розповідає і про невідповідні, негідні молитви, які Господь урешті-решт відкидає. Згадайте лише притчу про фарисея та митаря. Лише митар повертається додому з храму виправданий, бо ж фарисей був гордий і прагнув, аби люди бачили, як він молиться. Тому вдавав молитву, але серце його залишалося холодне. Ісус каже: «Цей невиправданий, бо кожен, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений». Перший крок у молитві – це бути скромним, прийти до Отця і сказати: «Поглянь на мене, я грішний і слабкий, я поганий». Усі знають, що треба казати. Завжди потрібно починати зі смирення, і Господь дослухається. Господь чує смиренну молитву. Тому найкрасивіше і найправильніше, що ми всі можемо вчинити на початку цього циклу роздумів про молитву Ісуса, це повторити прохання учнів: «Учителю, навчи нас молитися». У цей період було б чудово ще раз повторити: «Господи, навчи мене молитися». Ми всі можемо піти трохи далі і молитися краще. Але просімо Господа: «Господи, навчи мене молитися». Зробімо це в цей час, і Він, звісно, не дозволить, аби наше прохання залишилося без відповіді. Дякую.